Лікарка започаткувала у Хмельницькому фестиваль народної творчості «Я українка». Емілія Німцович довгий час працювала за кордоном, лікувала людей. Жінка розповідає, що через тугу за батьківщиною неодноразово організовувала у Польщі фестивалі української культури. Повернувшись додому, вирішила скористатися отриманим досвідом та започаткувала фестиваль «Я українка». Це все народна творчість, тому що Україна починається з народної творчості. Наш фестиваль «Я українка» буде корисним, тому що культура – це початок нашої України. Пісня, мова, українка, жінка – це людина, яка продовжує свій рід. Фестиваль «Я українка» проходить вже вдруге. Емілія Німцович вважає, що потрібно лікувати не тільки тіло, але й душу людини. Сільські жінки з народного фольклорно-аматорського колективу «Берегиня» будинку культури села Грозевиці переконані, що саме народна пісня справляє цілющий ефект на людину. Народні пісні, народні сільські пісні. Душевні, дуже. Як ми співаємо, то є такі люди, бере до душі, то геть плачуть. Хай люди послухають, ми співаємо таких давніх пісень. Можливо, от хтось тут і не чув їх ніколи, і не знає, а ми заспіваємо. Та мій милий парубовник веде, та мій милий парубовник веде. Підтримати цей фестиваль приїхала і дитяча письменниця Лариса Ніцой. Каже, що місія української жінки – не дати загинути нації. Нам треба згадувати своє коріння, свою культурну українську традицію і набувати такої ж активності в суспільстві, бо жінка завжди в нас, українка, була активна. У виставках та концертній програмі фестивалю були задіяні лише жінки та дівчата, які дарували своє мистецтво глядачам. Серед них була і співачка-волонтерка Марина Українець. Я пам'ятаю, коли мій тато мене навчив першої моєї пісні, мені було всього лише 3 роки. І співала на стільчику голосно-голосно, щоб всі чули, що я українка. А я не скорилася, і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Для мене, як для людини, яка носить прізвище Українець, гордо носить прізвище Українець, бути за національністю українкою – це не просто честь, це стан душі. Народний артист України, режисер Володимир Смотритель – єдиний чоловік серед організаторів фестивалю. Жартома каже, що попав у свою стихію і називає це дійство мистецьким матріархатом. В чому чудо цього фестивалю? Напевно, в тому, що настав той час, щоб всі подивилися через мистецтво, яка талановита, могутня наша жінка. Скільки вона в собі несе? Вона практично дійсно є оберегом не тільки роду, а і культури всієї. У планах організаторів фестивалю вийти на всеукраїнський рівень і розширити його до вуличного фестивалю-ярмарку «Я українка».